початок формування перспективного плану ще в 2015 році. Тоді запропонований сесію плану 100% території області, але він був підтриманий сесією обласної ради тільки в межах вже сформованих об'єднаних громад, які були ставлені під час. В 16-му році також були подані зміни щодо перспективного плану і також були підтримані в межах сформованих громад. У 2017 році обласна державна адміністрація згідно з обласною радою всіма власними організаціями зіставлені в процесі представляли спільний план у формі щодо перспективного розвитку об'єднаних територіальних громад. І розглядалось питання щодо формування 37 об'єднаних територіальних громад. Цей план, який презентували, був також представлений сесією обласної ради, але він був підтриманий. Такого звісно, що на жорстких сьогодні по формуванню державного плану не було. З одної сторони, це приємно, бо за дороги це одна з перших великих зацікавленостей щодо створення об'єднаних громад. Але тим менше хочу сказати і себе розвісти, що перспективний план, формування перспективного плану це не є реальне об'єднання територіальних громад. Станом на сьогоднішній день у нас діє закон про добровільність об'єднаних територіальних громад.